Жінка для жінки. У Кропивницькому відбулась зустріч активних жінок області. В теплому колі «Однодумець» зібрались волонтерки, військові, представниці ДСНС, Національної поліції, бізнесу та громадські активістки. На заході учасниці обмінювались особистим досвідом, який допомагає їм долати виклики війни. Кіровоградська асоціація громадської ініціативи реалізовує дуже цікавий і дуже важливий проєкт. Це, власне, просування жінок, посилення участі жінок у процесі прийняття рішень відносно регіонального плану резолюції 13-25 «Жінки, мир, безпека». Другу зустріч ми вирішили, що ми зробимо в неформальній обстановці для того, щоб перше не тільки подивитися, який пул жінок активних у нас є, а також почути історії цих жінок. Тобто дуже важливо зберігати сьогодні свою ресурсність для того, щоб бути корисними громаді. Інакше, якщо жінка не ресурсна, їй складно робити щось потім для когось. Да? А для когось ми маємо на увазі людей, які оточують, сім'я, колеги по роботі, а далі ми говоримо і про громаду. Учасниці підняли тему необхідності висвітлення проблем жінок, розказали про досвіди боротьби та стійкості. Також обговорили боротьбу з ворогом, а саме як це впливає на єднання жінок та жіночу солідарність у скрутні для країни часи. Жінки розказали, що беруть свої сили через самореалізацію, спорт, поезію, танці та бізнес. Сьогодні такий пул жінок розширився. Ви бачили, більше ніж півсотні жінок сьогодні тут присутні. Все кипить, вирує. Жінки сьогодні в такій неформальній обстановці, вони розкрилися, вони стали більш відверто говорити про ті бар'єри, які є в роботі, про дискримінаційні речі, про проблематику, з якою зіштовхнулися в своєму житті, коли, наприклад, почали обіймати ті чи інші посади, конкурентні дуже посади. Зустріч активних жінок організована Кіровоградською асоціацією громадської ініціативи в рамках проєкту «Видимі дієві включені». Активні жінки Кіровоградщини, підтриманий Українським жіночим фондом. Проєкт спрямований на розв'язання порядку денного резолюції ООН 13-25 «Жінки, мир, безпека» та покликаний посилити участь жінок у процесі прийняття рішень як однієї з найважливіших стратегічних цілей документу. Резолюція 13-25 – це той документ, який скеровує взаємодію жінок, підсилення ролі жінок у розбудові миру. І коли жінка стає дієвою особою, а не об'єктом документу. І це дуже важливо збирати такі майданчики для мережування, для обговорення можливостей, для представлення цих можливостей. Іноді такі документи не виходять за стіни адміністрації, міськрад і так далі, залишаються виключно на папері. А чим більше ми будемо залучати жінок, активних дівчат, виходити з класичних таких розумінь, а переходити в бізнес, в громадськість, в ком'юніті. Важливо проводити такі мережування для того, щоб познайомитись і зрозуміти, де ми є і куди ми рухаємось. Резолюція Ради безпеки ООН 13-25 «Жінки, мир, безпека» ухвалена Радою безпеки ООН 31 жовтня 2000 року. Є важливою з резолюції Радбезу у сфері політики безпеки. Документ висвітлює важливість ролі жінок у запобіганні і врегулюванні конфліктів та в розбудові миру. Жінки поряд з чоловіками, вони є такими ж рівноправними учасницями і гравцями на політичному полі, на економічному полі, в бізнесі, на культурному фронті, на війні. Ми говорили сьогодні про те, що понад 40 тисяч жінок зараз є службовицями військових Збройних силах України, а також понад 5 тисяч на передовій. Ми маємо йти поряд як партнери. І це абсолютно нормально, тому що завдання в країні одне для всіх. Перше – це перемога, а друге – відбудувати нашу країну разом.